Привіт! Мене звати Павло, і це друга серія відео, в яких ми розповідаємо про будівництво макету тренажеру з організації руху поїздів. В першій серії ми завершили збирання каркасу підмакетнику та монтаж коркової підкладки. Цю серію ви можете переглянути ось тут. Зараз ми розпочнемо формування рельєфу та монтаж рейкового матеріалу на макет. Тож приємного перегляду! Для формування рельєфу використовуємо екструдований пінополістирол. Клеїмо його до каркасу, даємо висохнути. Далі ножем надаємо потрібну форму. Після цього поверхня буде оздоблена гіпсом для подальшого декорування. Для цього макету ми використовуємо рейковий матеріал Rocoline 83 код з висотою профіля 2,1 мм. Перед укладанням рейок виконуємо підготовку. Напаюємо фідерні дроти згідно з шаблоном, щоб легко перенести необхідні отвори на підмакетник та змонтувати стрілку. Всього нам буде необхідно змонтувати на макеті 24 правих та 25 лівих стрілок, та ще 3 подвійні, або яких називають англійські стрілки. Отримуємо готові до монтажу стрілки і радісно передбачаємо початок роботи. Оскільки наш макет модульного типу та буде перевозитись в інше місто, я обрав технологію закріплення рейок на торцях модуля шляхом припаювання рейки до шурупа. Для цього сверлимо отвір, вкручуємо шуруп 2,5 на 25 мм, виставляємо його висоту на рівні шпали, перевіряємо рівність рейки, обточуємо зайву частину шурупу, щоб максимально акуратно виглядало після відсипки баластом, та в вільному стані запаюємо рейку. Перед припаюванням шуруп обов'язково необхідно зачистити надфілем чи дреммелем. Для фіксації рейок використовуємо клей для корку. По шаблону насверлюємо отвори для фідерів на стрілках. Розмічаємо стріличні вулиці, приміряємо та акуратно наносимо клей. Незважаючи на наявність усіх типів вимірювальних приладів, саме око дозволяє побачити мікронерівності при монтажі рейок, виправивши які ми отримуємо абсолютно рівну рейку. Коли ділянка вже змонтована, притискаємо її рівною площиною з вагою та лишаємо висихати. Клей починає схоплюватись вже за 1 годину. Тестовим візочком перевіряємо якість монтажу. Якщо немає зауважень, то розпочинаємо наступну ділянку. В цей час на сусідніх модулях відбувається гіпсування рельєфу. Перед цим процесом на фанерний каркас набивається малярна сітка та формується необхідний рельєф. Гіпс наноситься в 2-3 шари на сітку та кріпиться будівельними скобами та клеєм по периметру. Перша станція повністю змонтована. Рейки рівнесенькі, а ми задоволені. І вже дуже хочеться якнайшвидше завершити другу станцію, щоб прокатати перший вагон між ними.
Щоб зберегти правильний вектор осі рейки на довгій відстані, застосовуємо лазерний рівень і проєцюємо вектор колії з перегону на станцію, щоб потрапити в потрібну точку. Процес технологічний та приносить масу задоволення. Для тесту результату якості монтажу використовуємо вагон-платформу, який без зусиль та перепон долає станцію, цілий перегон та заїжджає на наступну станцію. Все рівно та чітко. Стрілка за стрілкою, отвір за отвором, стик за стиком та рейка за рейкою. Так набирається кожна наступна станція. Корок підрізається ножем для формування ухилу баласної призми. Коли всі рейки змонтовані та перевірена якість роботи, починаємо підготовку до електричного монтажу – напаювання фідерів на секції. Дроти ми акуратно підпаюємо під рейку, щоб їх не було видно. По шаблону приміряємо розташування габаритних стовпчиків і розставляємо їх. В місцях стиків флексів є прогалина без шпали, тож необхідно вставити її туди та зафіксувати. Тепер черга за фарбуванням. Дмитро змішав колір по чарівному рецепту, одягли захист на дихальні шляхи і почали фарбування першим шаром в колір рейки.
наступній серії ми продовжимо розповідати про всі етапи будівництва цього макету. Підпишись на нас, став вподобайку і до зустрічі!